На сьогоднішній день в Миколаєві нараховується понад 120 гуртожитків. Найбільш проблемна ситуація у мешканців відомчого житла Чорноморського суднобудівного заводу. Об'єкти соціальної сфери ввійшли в статутний фонд підприємства. Судова тяганина та листування городян з владними структурами триває декілька років поспіль. Схвильовані члени ініціативної групи вкотре б'ють на сполох. На зустріч із жителями гуртожитків виїхала наша знімальна група у складі Павла Москальова та Ігоря Дорошенка. Відомчий гуртожиток Чорноморського суднобудівного заводу розташований в Миколаєві по вулиці Київській, 2. Під час процесу корпоратизації, як і ряд інших аналогічних об'єктів, ввійшов до статутного фонду акціонерного товариства. При цьому зареєстровані тут миколаївці мешкають у кімнатах від 15 до 30 років. Іншого житла у людей просто немає. Захистити власні майнові права члени ініціативної групи намагаються в судах різних інстанцій. 15 января, у нас був суд, в 2014 році. Апелляционный суд вынес решение, чтобы завод передал общежитие в городскую коммунальную собственность. Ну вот уже прошло полтора года, мы до сих пор как бы так. Згідно рішення апеляційного суду Миколаївської області, публічне акціонерне товариство «Чорноморський суднобудівний завод» було зобов'язане передати приміщення гуртожитку номер 5 по вулиці Київській, 2 у місті Миколаєві до комунальної власності міської територіальної громади. Тим самим документом колегія суддів зобов'язувала міську владу прийняти житло на свій баланс. Та сталося не так, як гадалося. У вересні 2014-го все майно акціонерного товариства, у тому числі й гуртожитки, було заарештовано. Справа зайшла у глухий кут. Арештовано, ми не можемо там, поки не зніметься арест. И вот это мы ждем, пока они снимут арест. Сначала мы ждали, пока по их инициативе это снимется. Потом уже начали сами как бы подгонять их, ну, никаких результатов. В конечном итоге этот самый уже создалась такая комиссия, не комиссия, не знаю, как это правильно сказать, они собирались здесь у нас в общежитии, составили протокол, где из этого протокола было уже ясно, что городская власть берет на себя ответственность о ходатайстве в судебных органах, о снятии ареста хотя бы частичного, ну, чтобы это общежитие хотя бы снять с него арест для того, чтобы передать в городскую коммунальную собственность. З того часу два роки поспіль групами і кожен окремо мешканці гуртожитки оббивають пороги мерії. В приймальні дні громадяни намагаються зустрітись із першим заступником миколаївського міського голови Юрієм Андрієнком. Не став винятком і день сьогоднішній. Чиновник вкотре запевнив ініціативну групу, що справа на контролі міської влади. Ми працюємо по вашому питанню. Я лично підписав очередне, к сожалению, обращення на виконавчу службу о том, щоб вони максимально приняли меры по исключению ваших общежитий из того общего, скажем так, арестантского списка. Вот. Если они не отреагируют, мы будем действовать через прокуратуру в этом направлении. Еще раз говорю, мы делаем и сделаем все возможное, чтобы вам помочь. Мы сами заинтересованы не менее вашего в этом. Потому что очередь желающих и нуждающихся в жилье, в общежитии по городу очень большая. И принятие этих общежитий в коммунальную собственность помогло бы, прежде всего, вам решить свои вопросы приватизационные и так далее, правильно? Вот. И вопросы других жителей города Николаева, которые нуждаются в жилье. Спільні наради із розв'язання конфлікту проводилися і в обласній державній адміністрації. Сьогоднішній керманич суднобудівного заводу переконує владу і жителів в лояльному ставленні до справи і бажанні допомогти. Водночас тільки втручання міського голови та його заступників, представників обласної державної адміністрації дозволило поставити крапку у багатьох складних питаннях, пов'язаних із відомчим житлом підприємства, як документального, так і житлово-комунального характеру. Там були проблеми з малооцінкою, ми їх вирішили. Были проблемы с водоканалом, мы взяли на себя эту обязанность и решаем эту проблему, вне зависимости от предприятия, хотя идем даже на некоторые нарушения в этом отношении. По тепловикам, вы знаете, вы же присутствовали на совещании у Николая Павловича Романчука, правильно? Все это знаете, все, что мы можем, мы делаем. Для роз'яснення ситуації найближчим часом знімальна група телеканалу «Миколаїв» звернеться до обласного управління юстиції та органів державної виконавчої служби. Ми залишаємо за собою право і надалі контролювати хід цієї справи, аж до повної передачі житла у комунальну власність міської територіальної громади.
Павло Москальов, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.